22-річним десантником Сергієм Кавнацьким попрощалися сьогодні на Житомирщині. Командир відділення 95-ї бригади загинув 3 дні тому біля шахти Бутівка на Донеччині від кулі ворожого снайпера. Наприкінці квітня бійця мав закінчитися контракт зі Збройними силами. Хлопець мріяв повернутися додому і влітку одружитися, але під час бойового чергування, буквально за 40 хвилин до кінця зміни, в нього влучила куля окупанта.